У Запоріжжі стартував перший міжнародний екофорум. Він триватиме 3 дні. Більше 100 експертів з усього світу покажуть запоріжцям свої екологічні розробки. На відкритті форуму побувала наша Катерина Лук'янець і вже готова поділитися враженнями. Як заощаджувати електроенергію? Як зробити повітря чистим? Та куди подіти побутові відходи? Відповіді на ці питання шукатимуть експерти на першому запорізькому екофорумі. Він розпочнеться за декілька хвилин у виставковому центрі «Козак Палац». Відкриває міжнародний екологічний форум міський голова Володимир Буряк. Особисто оглядає локації. Серед них електромобілі, переробка сміття, зелена зона та багато іншого. Запоріжжя – промислове місто, тому подібний захід дуже важливий у вирішенні екологічних питань, впевнений мер. Сьогодні ми предоставили площадку. Площадку, прежде всього, для того, щоб люди могли обмінятися своїми мненнями, своїми технологіями, своїми тими мислями і проектами, які існують на сьогоднішній день. Об'єднання власті, бізнесу, громадських організацій, научно-производственних фірм, які займаються тією чи іншою технологією. Я думаю, що ця площадка дасть дуже багато, скажімо так, положительних моментів в рішенні екологічних проблем міста Запоріжжя. Тим часом на другому поверсі починається нарада. Тут зібралися міжнародні експерти та влада. Обговорюють перспективи проведення форуму. По закінченню дискусії починається урочисте відкриття серця форуму – ековиставки. Саме на ній представлені сучасні екологічні проекти. Вони стали популярними в усьому світі. Представляють свої розробки і промислові підприємства. Наприклад, це прилад для переробки сміття. Він утилізує 20 кілограм відходів за годину. Верхній отвір завантажують дерево, пластмасу та інше. Всередині під дією високої температури понад 1000 градусів. Сміття розщеплюється і на виході перетворюється на газ. Завдяки цьому пристрою можна суттєво розвантажити сміттєзвалища. Дослідження по екології вихлопних газів не проводилося. Теоретические рассуждения пока есть, но мы надеемся, что все будет хорошо и мы попадем в европейские нормы. А це автомобілі відомої американської компанії «Тесла». Їхня особливість в тому, що їздять вони лише завдяки електриці. Коштують від 60 тисяч доларів. Але це, кажуть інженери, швидко себе окупає. Для того, аби повністю її зарядити, водій витратить до 100 гривень. На повному заряді машина їздить декілька днів на швидкості 120 кілометрів на годину. Важливим екологічним внеском є те, що автомобіль не має жодних викидів, які сильно забруднюють повітря. Вообще она сделана на базе Мерседеса. То есть машина самая, кстати, самая безопасная машина в мире, она признана. То есть, как говорит Илон Маск на презентации, то есть, если бы оценили 6 звезд, она получила бы все 6 звезд. Українські виробники запропонували технології очищення стокових вод за допомогою мікроорганізмів. Вся стокова вода з підприємств, ферм, молочних заводів, дач та навіть житлових комплексів по трубах потрапляє до спеціальних контейнерів. В них знаходяться волокна, де розмножуються мікроорганізми. Саме вони і очищують воду від забрудників, після чого можна навіть знову повернути її до водойм. Тим самим ми уменьшаємо в кінечному ітогі збиток ілишнього іла. Наша установка працює на 99%. Наша установка може чистити стічну воду на 99%. Працювала на екофорумі і дитяча локація. На ній проводили різноманітні майстер-класи та конкурси. А деякі школярі навіть підготували власні виступи. Діти показали спеціальні німецькі прилади. Вони для виміру вологості, температури та світла в приміщенні. Це дуже важливо, адже недостатня вологість та підвищена температура в приміщенні може привести навіть до запаморочення. Освітлення норма десь 300-200, а в основному в школах, як ми помітили, не возле окна, где-то 150 люксов. То есть это ниже нормы. Это очень плохо влияет на зрение. Я уже хожу в очках. Екофорум триватиме 3 дні. В день його завершення, 1 червня, буде підписана угода з підприємствами. Вони добровільно візьмуть на себе зобов'язання впроваджувати екологічні програми на своєму виробництві. Детальніше про екофорум та проекти, представлені на заході, нам розповість Наталя Вітковська, заступниця директора міського департаменту освіти і науки. Рада вітати вас в нашій студії, Наталя Володимирівна.
Ми побачили, що було представлено сотні проєктів, і частина з них стосувалася освітньої сфери. Розкажіть, будь ласка, детальніше саме про них. Звичайно, для освітян міста сьогодні така важлива роль, тому що ми сьогодні демонструємо все, що які знання, вміння набули наші діти і наші фахівці. Це наші професійні педагоги, які готували їх до цього. І необхідно сказати, що готуючись до такої важливої події, перший міжнародний екологічний форум, ми намагалися продумати систему виставки так, нашої локації, що була повністю представлена безперервність системи освіти. Тобто, починаючи дошкільний навчальний заклад, загальноосвітній заклад, далі позашкільний навчальний заклад і нарешті вищий навчальний заклад, для того, щоб ми показали, як ми разом працюємо над вихованням нашого майбутнього, звичайно, майбутніх жителів міста Запоріжжя та майбутніх наших вихованців і майбутнього нашої держави. Тому, що найперше, звичайно, 7 районів міста Запоріжжя, в яких містяться розміщені наші навчальні заклади, ми намагалися відібрати ті кращі наробки, які є, ті власні проекти, які підготували колективи закладів. Але необхідно сказати про те, що це, власне, та система, яка вже нароблена у нас у місті Запоріжжя. Адже в нашому промисловому місті екологічна освіта в освітній системі, вона належить до пріоритетних напрямків діяльності. Цього досягаємо ми шляхом виховання наших дітей на уроках, це методами навчальних предметів. Звичайно, у нас є факультативи, спецкурси, у нас є регіональний курс, який називається «Екологія рідного краю» і все інше. І, власне, системи позашкільних закладів і системою виховних закладів ми все намагаємося виховати дитину, її любов, її повагу до довкілля і, звичайно, її майбутнє життя. Тому що провідною темою, яку, власне, сьогодні висвітлювали окремі наші заклади, про яких я скажу, це була тема енергозбереження, адже це тема номер один. І, звичайно, друга тема, яку ми показували, це, власне, виховання дитини до майбутнього дорослого життя і збереження нашої планети в цілому. Тому дошкільні навчальні заклади показали, наприклад, свої проекти, які вони вже успішно реалізують. Це навчання, наприклад, дітей по тому, як всі побутові відходи, які у них збираються, власне, вдома, для того, як їх можна сортирувати і в подальшому, які підуть на переробку і яке це має значення. Власне, такі проекти, в яких участь приймали наші діти, це гордість освітньої системи міста Запоріжжя, тому що у 2016 році наша спеціалізована школа екологічного профілю номер 20, вона підтвердила те, що діти набули міцних таких знань практичних, вони стали переможцями всеукраїнського конкурсу «Школа енергії» і перемогли в ньому. Вони набули розробки і набули навичок щодо проведення енергоаудиту будівлі школи. І приємно було слухати їх виступи. Вони активну участь у нас брали і в дні сталої енергії, які стали для міста Запоріжжя такими традиційними, і показали ті дослідження, які вони робили. Звичайно, всі дослідження, які вони виконують, ми цими будемо скористатися, тому що та допомога, яка зараз іде, і акценти, які розставлені міською владою, на проведення капітальних, поточних ремонтів наших закладів, звичайно, в цьому буде велика перевага, бо ми маємо економно витрачати ті кошти, які йдуть на бюджетну сферу, особливо на освітню сферу, і термомодернізацію будівель, яку ми здійснюємо, звичайно, це у цьому допомагатиме. Звичайно, дошкільні навчальні заклади, адже дитина, її виховання починається саме з дитячого садочка, якраз почали сьогодні демонструвати на форумі свої наробки, системи виховання дітей, початкового виховання дітей і, звичайно, загально
загальноосвітні навчальні заклади, про які я вже говорила. Це і наша 20-та школа переможець конкурсу, це і 100-та школа, яка теж активно бере участь у різноманітних конкурсів з енергозбереження. І от остання така подія, яка відбулася для нас, це перемога учня 11-го класу школи «Основа», який виборов призове місце у конкурсі дитячих робіт з енергозбереження. Тобто провідною у нас темою це є енергозбереження. Ну і, звичайно, це виховання дитини, її поваги, її любові до оточуючого довкілля. Це відбувається системою різноманітних виховних заходів, які ми проводимо. Традиційно для міста Запоріжжя у нас є акція «Чисте місто», до якого долучаються абсолютно всі заклади, які це розташовані. Це теж було презентовано. Звичайно, ми це показували. І, розумієте, тут система така різноманітних заходів, які проводяться в нашому місті, це акції. І особливо от наукова діяльність наших учнів теж як особливий такий напрямок з екологічного їх виховання. Тому що ми цьому році вже, от з 2013-го починаючи, в п'яте провели міську конференцію екологічну, на якій свої нарубки показали учні різноманітних класів, різноманітних шкіл. І, звичайно, їм допомагають у цьому їх науковці. Роль їх виконують, звичайно, наші педагоги різних предметів. І хочу сказати про те, що ми дуже активно співпрацюємо з нашими базовими вищими навчальними закладами, які нам надають теж науковий супровід саме цієї теми. Це як вищий навчальний заклад, Запорізький національний університет і, власноруч, це біологічний факультет. Наталя Володимирівна, був цікавий проєкт, представлений від ботанічного саду. Розкажіть про нього трішки. Хочеться сказати про те, що в місті Запоріжжя у нас 13 позашкільних навчальних закладів, 4 з них профільні. Так от, дитячий парк, ботанічний сад якраз належить до профільних позашкільних навчальних закладів, бо він має екологічне спрямування. По-перше, значно укріпилася матеріально-технічна база нашого міського ботанічного саду. І завдяки співпраці з науковцями, а він є базовим для нашого Запорізького національного університету біологічного факультету, також медичного університету, на базі цього позашкільного закладу проводять практику наші студенти і працюють науковці. І як результатом їх наукових пошуків є екологічна конференція, яку вони провели, на якій продемонстрували свої здобутки як вихованці гуртків екологічного профілю, так, власне, і учні, які теж беруть участь у цій конференції, учні загальноосвітніх навчальних закладів. А сьогодні вони, якби підсумок показали в цілому своєї роботи різноманітної системи заходів, якою вони виховують наших дітей і залучають їх до цієї такої важливої для нашого міста проблеми екології. Дякую вам за вичерпний коментар. Моєю співрозмовницею була Наталя Вітковська, заступниця директора міського департаменту освіти і науки.